Новорічні свята наближаються, а проблеми з облаштуванням однієї з локацій досі є. Ми розповідали, що місцевих підприємців, які понад 5 років орендують будиночки на Райдузі, влада вирішила перемістити на Майдан Фестивальний. Чому і як реагують бізнесмени на ці зміни, з'ясовувала економічна Вікторія Мельник. Цього року на каскаді фонтанів Райдуга вирішила облаштувати ковзанку та повністю замінити будиночки-кіоски, що надають послуги для відвідувачів парку. Причому разом з підприємцями, які вже сплатили оренду до кінця року. Цього тижня один за одним дерев'яні будиночки почали вивозити на Майдан Фестивальний, незважаючи на протести та мітинги. На їхнє місце заходять інші підприємці зі своїми МАФами. Аргументація – дерев'яні конструкції нібито не відповідають коду міста та концепції парку. Більша частина їх вже перемістили туди, там залишилося декілька будиночків, ну а взагалі концепцію саму парку надалі розроблюємо. Лише цієї концепції ніхто в очі не бачив. Натомість видно тих, хто категорично не розуміє, чому одним дозволяють заробляти на одній з найочікуваніших новорічних локацій міста, а інших виселяють у закутки Майдану Фестивального. Якщо мова про зовнішній вигляд, то частина підприємців декларує готовність власним коштом ледь не за добу зробити потрібні конструкції. Однак ніхто не дає інформації, як саме має виглядати кіоск. З нами не було ніякого діалогу, ніхто не вийшов з нами на розмову. Тобто було прийнято рішення в односторонньому порядку. Виконуючи обов'язки міського голови Анатолій Куртєв під час інспекції готовності міських новорічних локацій до свят запевняв, з усіма зустрічались, про все говорили. Ми зустрілися з підприємцями, розказали наше бачення, що воно у нас нове, що ми хочемо зробити все в одному стилі. Тому пропонуємо вам перенести ці будиночки на площу Фестивальної, там відпрацюють Новий рік і далі ми з вами будемо зустрічатися і співпрацювати вже там в такому конструктиві. Ідея змін на Райдузі належить департаменту культури і туризму, головою якого є Катерина Сімонова. Коли робилась концепція, ми ж не могли думати чи не сподіватись на якесь диво. Ну, тобто ми повинні були організувати цю концепцію нову з урахуванням того, щоб тут можна було випити гарячих теплих напоїв, перекусити, з урахуванням того, що кожного року вони виїжджають на фестивальну. Тому це просто маніпуляції, мені здається, що дивлячись, як всі реагують люди на зміни якісь, всі дуже переживають, але я впевнена, що ми якогось компромісу знайдемо. Забезпечити каву та смаколики можуть і нинішні підприємці, і без переїзду. Бо ж вони і так це роблять впродовж року. Та поки у пошуку компромісу той, хто наважився протистояти виконанню рішення міськвиконкому, ночуватиме в цьому будиночку, адже з людиною всередині кран не зможе його забрати. І це принципове рішення, бо не можна за рахунок одних надавати переваги іншим. Підприємці в Запоріжжі повинні мати рівні можливості, підсумовує Дмитро Волков. Остался пока наш, еще один. Мы категорически против того, чтобы наш домик перевозили. У нас организованы уже социальные программы для деток. На следующий день после того, как мы провели митинг 7 числа, нас отключили от электричества. И поэтому несколько предпринимателей все-таки были вынуждены согласиться на перевозку этих домиков на площадь Фестивальную, поскольку им поставили ультиматум, либо вы останетесь здесь, но без электричества, либо мы вас перевезем. Ті, хто залишились, працюють на генераторах. Але чи надовго? Адже техніка, що перевозить старі будиночки, приїжджає неочікувано. А нові, що нібито підібрані за концепцією, один від одного дуже відрізняються. Але незважаючи на ці проблеми, підприємці не відмовились проводити заплановані безкоштовні свята для діток, які опинились в складних життєвих умовах. До слова, саме в цей час на Райдузі перебували представники влади, і виховательки та благодійниці вирішили також звернутися до них з проханням залишити підприємців, з якими є домовленості щодо заходів для дітей. Однак профільний заступник міського голови попросив не давити на жалість. Вони у нас на постійному основі.